Щоб рухатися далі, потрібно змінити кут огляду. Ми повинні зберегти те, що маємо, та здобути нове. Закон один для всіх, як в країні, так і в громадах. Спорт має розвиватися на місцях. Мова, освіта, культура і мистецтво – це наша основа, без якої ми не зможемо збудувати успішну громаду. Самопоміч об'єднала однодумців заради нової, успішної громади. Підтримайте команду самопомочі на виборах 25 жовтня. Ми маємо чим пишатися. І разом зробимо ще більше.